Лесі Українка на мотив Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одваджусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, одказую – ні. Тільки ж я сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюсь я на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, в думці моїй застається. Неначе жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу. І світять, як мрії, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зваджу. Коли б ти спитав, чи кохаєш? Чи я б тобі мовила ні?